зараз тривають канікули, але що стосується можливості навчання, то вона у нас є у так званій метрошколі. І це дуже такий серйозний проєкт, і дуже багато сьогодні бажаючих вчитися в метрошколі. Але у нас немає більш такого ресурсу можливості, тому ми будуємо і хочемо десь до 1 березня запустити справжню підземну школу, розраховану на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися 900 учнів. І сьогодні теж такий новий проєкт, який ми будемо запускати з 15 січня, це підготовка наших дітей до школи, це навчання, їх підготовка, вони будуть працювати по вихідним дням, і дуже багато сьогодні бажаючих теж підготуватися до школи, вже більше 600 дітей, які записалися і чекають того, коли цей проєкт буде втілений. У нас є певні можливості, але ми будемо такі школи будувати по всім 9 районам міста Харкова. Крім того, ми не зупинили роботу і будемо працювати з нашими міжнародними партнерами щодо будівництва метрополітену. Для нас це дуже знаковий проєкт, і кошти на який вже виділені. І там буде підземне депо, яке раніше планувалося на поверхні побудувати, але тепер ми змінили проєктно-кошторисну документацію і будемо будувати підземне депо для потягів метрополітену під землею. І це теж буде укриттям для того, щоб там знаходився метротранспорт.